У Брюсселі щойно розпочалася зустріч генсека НАТО Єнса Столтенберга і міністра оборони України. Степан Полторак зараз з робочим візитом у штаб-квартирі Альянсу, і також він запрошений на засідання міністрів оборони країн-членів НАТО. Єнс Столтенберг укотре заявив, що НАТО ніколи не визнає анексію Криму і невпинно буде нагадувати Росії про незаконність окупації півострова. Генеральний секретар Альянсу також закликав Москву вплинути на бойовиків на Донбасі, які не дотримуються оголошеного перемир'я. Від імені усіх членів Альянсу Столтенберг висловив стурбованість політикою Росії щодо так званих республік. Союзники закликали Росію вплинути на бойовиків на Донбасі, щоб ті виконали свої зобов'язання у повному обсязі. Крім того, всі країни-члени Альянсу висловили серйозну стурбованість з приводу визнання Росією ідентифікаційних документів, які видають сепаратисти, а також використання рубля як валюти та захоплення компаній на окупованих територіях.